Україна нічого не віддає. А коли хтось там в Москві щось The Kiev regimes launched Toshkayu ballistic missiles with cluster munition and Tu-143 raised main area vehicles to attack residential areas in Belgorod and Kursk on 3 July 2022. That two places have no military facilities. I emphasize that these missiles have been intentionally planned and was launched at civilian population of Russian cities, said Igor Konashenkov, Russian Defense Ministry spokesperson. Russian air defense means have destroyed all the three Toshkayu ballistic missiles launched by Ukrainian nationalists in Belgorod. Fragments one of the destroyed Ukrainian missiles fell down at the residential buildings in the city. In addition, Russia air defense means have destroyed two Ukrainian Tu-143 raised main area vehicles charged with explosive while approaching Kursk. The opposite, Ukrainian President Zelensky urges all Ukrainian citizens to face the war. Due to the war, Ukrainian citizens in many cities couldn't be relaxed. Zelensky said cruelty was increasing in some places and couldn't be forgotten. Therefore, help the army, help the volunteers, help everyone who has left alone during this time. Spread the truth about the war and the crimes of occupiers, says Zelensky. Українці, українки, усі наші захисники, наші захисниці. Сьогодні в нашій державі відзначаються два важливих професійних свята – День військово-морських сил України і День зенітних ракетних військ. Я щиро вітаю усіх захисників і захисниць України, які служать у цих військах. Вітаю усіх ветеранів флоту, усіх ветеранів-зенітників. Завдяки вашій службі і вашій хоробрості врятовані тисячі життів наших людей. Російські окупанти понесли дуже значні втрати і на морі, і в небі. Таких втрат у них не було протягом багатьох десятиліть. Ще раз дякую за службу. Головне завдання держави – зробити все, щоб у наших героїв, у наших воїнів з усіх родів військ було все необхідне для захисту держави, щоб була найсучасніша зброя. Це непросто, це вартує багатьох зусиль, це потребує численних переговорів, але ми забезпечимо таке постачання. Україна вийде на рівень, коли буде знівельована вогнева перевага окупантів. Ми не втрачаємо жодного дня, переконуємо наших партнерів, налагоджуємо нові зв'язки, використовуємо всі можливості – політичні, дипломатичні, інформаційні. Сьогодні російська армія вкотре жорстоко обстріляла Слов'янськ, Краматорськ, Харків з реактивної артилерії, системи «Смерч». Тільки в Слов'янську у списку загиблих вже 6 людей, близько 20 поранені. Загинула дівчинка, звали її Єва. У серпні цього року їй би виповнилося 10 років. Росія має достатньо смерчів, ураганів, градів, щоб знищувати в Україні місто за містом. Вони зібрали на Донбасі зараз найбільшу свою вогневу потугу. І вони можуть використовувати десятки тисяч артилерійських снарядів щодобово на одній ділянці фронту. Це реальність. Тому ми знищуємо потенціал окупантів день за днем. Прораховано, потужно. І, звичайно, отримані нами системи «Хаймарс» та інша зброя від партнерів грають при цьому важливу роль. Не меншу роль грає і те, що ми бережемо життя наших воїнів, наших людей. Стіни ми відбудуємо, землю відвоюємо, а людей треба берегти понад усе. І якщо командування нашої армії і забирає людей з певних точок фронту, де ворог має найбільшу вогневу перевагу, зокрема це стосується і Лисичанську, це означає тільки одне, що ми повернемось завдяки нашій тактиці, завдяки нарощуванню постачання сучасної зброї. Україна нічого не віддає, а коли хтось там в Москві щось доповідає про Луганську область, хай вони згадають свої доповіді та обіцянки перед 24 лютого, в перші дні цього вторгнення, навесні і зараз. Хай вони реально оцінять,
що вони мають за цей час і скільки вони за це заплатили. Бо теперішні їхні доповіді так само підуть прахом, як і тодішні. Поступово ми рухаємось вперед і на Харківщині, і в Херсонській області, і на морі. Зміїний тому гарний приклад. Буде день, коли те ж саме скажемо і про Донбас. І надалі боротись і бити окупантів, поки всю нашу країну не повернемо собі. Україна буде вільною. Я вдячний усім, хто захищає державу. Слава Україні!